В Івано-Франківську стартує четвертий сезон благодійного проєкту «На шапку». На вечірніх концертах знову збиратимуть кошти для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Там на постійному лікуванні перебуває чверть сотні дітей. Цього року організатори мають намір придбати наркозно-дихальний апарат. Коли дитина буде мати допомогу в відділі, буде наркозний апарат стояти в відділенні, він може бути пересувний, приїхати до дитини, і реаніматолог дасть медикаментозний сон, то ви розумієте, наскільки покращиться якість життя цієї дитини. Больовий синдром зніметься, діти не будуть нервувати, вони не будуть хвилюватися перед тим, як буде проведена ця пункція. Традиційно на концертах звучатиме лише жива музика. Перед івано-франківцями виступатимуть місцеві колективи та виконавці. Без гонорарів. Відкриє сезон струнний ансамбль «Квадрокорди». Родзинкою сезону стане виступ переможця українського вокального шоу Сергія Лазановського. Між тим, окрім мистецької та благодійної складових, проєкт має ще й просвітницьку місію. Намагаємося доносити до широкого загалу про культуру благодійності, яка, на превеликий жаль, в Україні була знищена протягом тривалого періоду окупації Радянським Союзом. І люди зараз не мають відчуття про те, що гроші потрібно жертвувати свідомо, знаючи, куди ти їх жертвуєш, робити це грамотно, перевіряти інформацію. Нашим людям переважно набагато простіше просто кинути якісь гроші жебракові в коробочку або кинути на якийсь сумнівний рахунок, десь там побачили в Фейсбуці якась там умовна хвора дитинка, якої, можливо, вже навіть немає серед живих. На жаль, такі приклади дуже часто трапляються. Тож ми намагаємося переконувати людей, щоб перевіряли інформацію, дивилися, кому вони допомагають, комунікували з благодійниками, перевіряли їхню репутацію і таким чином виховуємо цю культуру благодійності. Тепер на шапку збиратимуть на перетині вулиць Вітовського і площі Міцкевича. Від івано-франківців організатори чекають щедрих внесків на добру справу. Палац Потоцьких – дуже гарне атмосферне місце, але є проблема в тому, що воно не прихідне. Ми дуже мало людей, щоб задіяти, покликати туди людей, нам потрібно було задіювати СММ, ще якісь рекламні заходи, а це дорого нам по бюджету. І тому ми поміняли локацію, де є прохідне місце, де люди можуть прийти, які не слідкують за нами в соцмережах, але вони будуть проходити, будуть знати. Благодійні концерти стартують 24 червня. Наразі заплановано 10 виступів. Четвертий сезон проєкту триватиме до кінця вересня. Роксолана Бабій, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.